навіть в молоді, тому що в мене надія є ще на нашу молодь. Бо поки ми не змінимо цю систему, не зламаємо докорінно цих людей, то ми просто втопимося в цій корупції. Сьогодні ми стали свідками рішення, під якими аплодували, коли заборонили забудівлю в парку. Потім мер міста Борки сказав, що ця зона вже не є паркова. Що це? Ганьба! Це не брехня? Ми аплодували незвідомо якому рішенню. Це перше. Друге питання. Я була на Майдані, хоча розумію, що майданівців тут меншість в цій залі. І я цим пишаюсь. І я пишаюсь тими хлопцями, що віддали життя за Україну. Якщо наші шановні регіонали, в тому числі мер міста Борки, пан Тарас, хотів показати своє відношення до свого народу, то він мав змогу це зробити 30 листопада, коли гнали тих студентів, які тікали від міліції, якої так само не було в місті Боярка, бо вони захищали спини нашої мерзенної влади. Ви не вийшли 30 числа з партії регіонів, і ви так само регіонали, це на вашій совісті. Ви могли це зробити 11 грудня, коли була перша спроба розгону Майдану. Мені не потрібен мікрофон. Ніхто не виключає, просто ви так кричите, що воно збиває. Ви не вийшли 11 грудня, де ви були? Вам буде, коли помер, коли вбили Нігаяна, коли вбили Вербицького, де були ваші, де була ваша совість? Тепер, коли поклали 100 людей, більше ніж 100 людей, ви говорите про свою совість. Та ви на яду кричите, не говоріть про свою совість. У відставку! Ви зараз знову переймаєтесь про посади. Ви такі вже добрі, білі, пухнасті. Я бачу вашу совість і вашу так само. Не потрібно тут розказувати, що вас вона прокинулась. Бо тих 100 хлопців, навіть більше сотні, ніхто не поверне. А ми з ними там стояли. Тому крім молоді, тому ніхто ніщо не вирішить ці брудні боязі. І брудна вона саме через вас. Я хотів ще розпитати цю ситуацію. Ви спрашували, хто у нас тут главний бандит Борки. Я вам скажу, главний бандит у нас – це хто повністю возглавляє на всі комісії. А починає ЖКХ і всі комісії, де мають немножко отношення денег, там є пан Мерзаєв. Вместе всі російські всі комісії возглавляєш ти лично. Понимаешь? Кто? Володя, присядь туда. И рот закрывай. Закрывай рот свой. Володя, присядь туда. Значит, эмоции затонить. Присядь. А что, ты не так? Да ты поставь, поставил на колени. Я сижу. Заспокойтесь. Сядь. Я вынужден закрывать сессию. Присядь туда. Ты базар поставил на колени. Присядьте, будь ласка. Ты сделал работу борча. Присядьте, будь ласка. Ты ответишь за это. Чего ты разъешь? Шановки, присядьте, будь ласка. Революционные. Вова, что ты сделал, Боря? Включите, пожалуйста, микрофон. Присядьте. Что ты сделал? Что ты сделал, Боря? Что ты сделал? Что ты сделал? Нормальный мягкий делал, что ты Шановні, прошу всім заспокоїтись і сісти на місце. Заспокойте всі до конструктиву. Добрий день, я вийшов ко всім вам. Здесь сидять боярчані і люди, які мене знають. Знають мене, знають мою сім'ю. Да, я був в парті регіону. Я з себе ніяких відповідальностей не знімаю. Здесь сидять люди, от Демидов Олексій. Ми кожне утро, зустрічаємося під боярами. Мы каждое утро обсуждали все политические ситуации, абсолютно, в этом городе. Я первый, наверное, кто позвонил Демидову. Я еще раз, это партия «Удар». Мы все боярчане. Вешать на каждого клеймо партии «Регион». Кто-то здесь есть один? Хоть я кого-то выгонял или агитировал? Хоть раз в жизни я агитировал кого-то? Лично? Кто может такое сказать? Почему вы раньше не... Подождите одну секундочку, давайте я заговорю. Я хоть кого-то агитировал, но почему? Это все равно, что вор ворует. Мы говорим не об этом. О чем? Мы говорим о том, что вы ваш базар сделал там рабов. Что вы сделали? Люди построили там. Заспокойтесь.
Заспокойтесь, присядьте всі. Емоції випустили до конструктиву. Заспокойтесь. Я стою здесь перед всеми жителями боя. Я не против выйти в любую толпу, в любую массу и сказать, я ни от кого не прячусь. Я сидел дома тоже 20 числа и вот ждал, что как Вова придет. Дома сидел, а я сидел. Послушайте, пожалуйста. Я вам еще раз говорю. Украину, а вы дома сидели. Послушайте, все проблемы за один день не решат. Еще раз говорю. Я не отдавал своих приказов. И еще чего? Вас не обвиняют, что вы давали приказ. Давайте почерпим. Никто этого не сказал. Мы все это засуджуем, мы разумеем бить. Давайте матрим судейности. Все проблемы за один день не решатся. Мы багато проблем сьогодні вирішили конструктивно. Ми нагозабострюєте ситуацію. Я всегда готов смотреть любому в глаза. Любому человеку. Ви знаєте, мені дуже неприємно. Я живу в бою з 71-го року. Роєш ти боєм. Галузь, я тебе дуже прошу, я ж тебе не перебиваю, як ти розказував, правильно? Я пропрацював на заводі «Іскра» з 71 вересня 71-го року до апреля місяця 93-го, пройшовши від ученика радіомонтажника до начальника участка. Всі, от тут всі боярчани, які сидять, знають, який був ринок на молодіжі. І то, що зараз, разом з людьми, ми побудували цей торговий центр і там працюємо, то це не значить, що ми туди когось загнали в рабство, як він каже, і когось обіжають. Давайте ми завтра зберемо збори на ринок. Прийдіть, послухайте і почуєте. Люди, які мають 130 робочих місць, вони всі працюють, всі платять налоги. 10 тисяч гривень тільки плати за землю кожного місяця товариство «Успіх» сплачує. Всі люди, які там працюють, працюють легітимно. З тими людьми, які... Немає там ніяких питань. Які питання у Володі, я не знаю. Це давайте ми будемо загострювати ситуацію. Будь ласка, остання репліка і будемо завершити. Така проблема. Присядьте, будь ласка. Присядьте. Все, заспокойтесь. Дівчині слово даємо, завершуємо. І останнє, будь ласка. Сьогодні всі проблеми не рішаться. Ми знаємо, хто ведіть, регіонали, хто удар, хто б'ють. Ми все прекрасно знаємо. Сьогодні всі проблеми не рішаться. А того, що ми будемо зараз на них говорити, то, що ми думаємо, навіть якщо це правда, все одно проблема не рішиться. Давайте ми зробимо те, що треба було зробити сьогодні, і завтра будемо робити те, що треба робити завтра. Главний вопрос, який нам потрібно було сьогодні рішити, був порядок денний, ми його внесли і проголосували. От мене, наприклад, інтересує не вопрос всемирного зла, вот просто поговорить, пообвинять, покричать. Мне тоже обидно и тоже больно. Я тоже была на Майдане. Меня интересует то, за что уже проголосовали. И как передо мной девушка сказала, вот это решение конкретно по парку. Лично я готовила исковое заявление о признании вот этих вот решений незаконными. Я вам скажу почему. Я теперь не понимаю, как это, за что, почему проголосовали за то, чтобы не было постройки в парке. Такими не будет, потому что этот участок вывели из парка. Нужно отменить это решение, согласно которого кто-то решил, что этот участок не принадлежит парку, поэтому там строиться можно, а в парке строиться нельзя. Сегодняшние проблемы нам нужно довести до точки и действовать дальше. От того, что мы сейчас скажем, это регионы, фиолетовые, красные, не имеет значения. Давайте мы разберемся с тем, что есть. Меня интересует вопрос, почему депутаты покидают это помещение, если сессия не закрыта? И меня интересует вопрос касательно этого земельного участка. Я услышала, что застройки в парке не будет, а потом услышала, что оказывается это не парк. Кто решил, что это не парк? Когда это было решено? И почему сегодня это не было отменено? Это надо сделать сегодня, потому что дане правове поле справа знаходиться у суді. І тому Боярська міська рада не може приймати ці рішення. Справа знаходиться у суді з даного питання. Ведеться період судочинства, судова справа йде.
Треба детально зробити інформацію по цьому питанню, зробіть нам публічний запит, ми дамо всю вичерпну інформацію. Добре. А що значить судебне? Ну, такое, такое прерогативи міста, а не суда. Подождите, є рішення ради. Судова справа зараз там іде. Вони самі так міняти їх не можуть. Подождите. Іде судова справа, я вам ще раз говорю. Така судова справа? За кого там кого-то судить? Мені справи. Суть справи. Хто до кого про що? Давай суть справи. Позивається прокуратура про відмінення рішення стосовно надання земельної ділянки в аренду Києво-Святошинському будинку. Меня другой вопрос интересует, не надання в аренду, а як його судити? Знаходиться в суді, зробіть запит, і ми вернемося до цього. Дякую вам. Тоді за що ми сьогодні голосували? За те, що ви просили, за те ми проголосували. Будь ласка. Якщо... Шановні перчани, я не винуватий в тому, що ви раніше не ходили на сесії. Я не винуватий в тому, що ви не читаєте нашу газету. Я не винуватий в тому, що ви не дивитесь сайт «Бойка.Інформ», де ці рішення все публікувалися і без відео. Будь ласка, останнє запитання. Порядок денний слідчої ради, після рішення суда, і до рішення суда, щоб цей вопрос був рішений. Розглянемо. Алла Яковна, будь ласка, завершуй. Третій, я завершаю, не надо конь, не надо конь. Я вас просто прошу, если Ефремов прямой преступник, и он остался, то что вы хотите, я не могу вам всего того сказать, потому что я ходила, когда с Тарасом Григорьевичем вот это... Крутили. Я зайшла в це помещение, у мене до сих пор мурашки по телу бігають. Я вас прошу, доброта. Ну що ви хочете? Ну йде, ну опять, конец года. Подождите, я не проти вас. Ви имейте терпение. Я с 56-го года живу в Боярде. С 56-го. И все вы прошли через мои руки. Дякую. Я вас всех люблю. Пожалуйста, можете со мной говорить. Но таким тоном сюда приходить. Это просто безумно. Дякую. На завершення будемо завершувати. Шановні голови, шановні депутати, дорогі боярчани, я хочу, шановні Володя, я до вас звертаюсь, я до шановного обраного депутата Боярською громадою. Дорогі боярчани, я житель міста, я не депутат і ніхто інший, піщинка морського дна. Перебувати в оцій клоакі, вибачте, нікого не хочу, якщо якісь слова будуть з ким, а до любого слова була б людина, можна придратися. Придирайтесь, але з повагою. Я ні до кого не хочу придиратись, нікого не хочу характеризувати і судити. Я закликаю до єдності. Дорогі мої, я пережила розбой Боярки, погром. Сьогодні є ті депутати, є люди, які підштовхували депутатів, щоб проголосували проти мене. Повірте, я їх не осуджую. Я дякую всім за той вибір, який зробили депутати, виразивши мені недовіру. Значить, наш народ достоїв тієї, кого? Правителя. Любі мої, давайте поважати один одного. Згадайте, що тоді робилося. Один депутат думав, що він буде кращим головою, ніж виборна. Третій депутат думав, що він ще буде кращий, ніж попередник. І до чого? Дивіться, 3-4 дні пройшло. Ми довірили своїй Верховній Раді. Я говорю за нас всіх, Майдан. Вихватив сотника одного. Хтось говорив цинізм. Я зрозуміла, до кого це. Повірте, я вірю, що то Бог вихватив того сотника і через його уста проговорив, роби те й те. Любі мої, але Бог не копіює. У Бога на Боярку є свій план. Давайте любов'ю своєю, повагою один до одного збережемо мир і спокій. Сьогодні дуже багато депутатів, які проти мене були, проти мене, я нікого не осуджую. Нікого. І вас закликаю, давайте об'єднаємося. Давайте замість того, щоб отаке
Повірте мені, хто автор оцього оголошення про віче, я вам не даю характеристику, але, любі мої, є закон. І я прошу, давайте діяти в нормах закону. Якщо навіть десь сьогодні вони не виконуються, не будуть, давайте по совісті говорити це. Щоб люди всі знали про віче. Всі. Публічно повинно бути за пару днів, щоб всі чули і знали. Сьогоднішні вибори секретаря трішки мене насторожили. Скажу чому. 24 години, 24 особи. Я вірила, що буде 37. Чесно. І мене це насторожує, що людина, Ярослав, вибачте, не пам'ятаю, як по батькові, він щиро признався, що він не професійний. Любі мої, я була секретарем. Це дуже гарна посада. Великі повноваження. Я любила цю посаду. І з секретарями ради, як депутатами, як міськими головами, не народжуються. Повірте, він захоче, він зробить. Але моя пропозиція, щоб зняти оцей такий пил, гаряч, подумайте, депутати, це в вашій компетенції. Може, треба змінити кількісний чи персональний склад виконкому. Введіть туди когось із самооборони. Там всі є вже організації, але нема самооборони. Плюс-мінус, ми нічого не втратимо. Але дайте, хай вони контролюють, щоб не було оце, тому що знаєте, що в мене? Може, це моя власна думка. Доповідь представника Борської самооборони про рішення позачергової сесії Борської міської ради. Ну, якби їх хтось уповноважив, хоча може, хто хочеш доповідати, да, інформувати. Будемо перекручувати ці питання. Любі мої, я нікого Славі. Зараз людей. Славік, я хочу сказати. Інформацію перенес. Славік, я була на. Будь ласка. Я не хочу свару. Вибор на вас була. Було в час. Ви були мером. Хватить. Я не хочу мера. Дайте зелене світло молоді. Молоді. Ви зібралися політичні ігри. Запам'ятайте. Ви чуєте, що я прошу? Щоб вашого представника я прошу. Щоб вашого представника ввели, якщо депутати, це норма закону, що депутати вирішують, змінивши кількісний чи персональний склад виконкому. І вас туди можуть вести, це перше. Я вас дуже прошу, саме головне ще, на мою думку, це моя приватна думка, можете її осуджувати. Мені здається, після цих результатів виборів секретаря, коли продемонстрована не зовсім єдність, може, когось насторожила невпевненість. Але мені здається, пане голово, який вже новообраний секретар, це ваші повноваження. І депутати особливо, зробіть перезавантаження, зміну керівництва в депутатських комісіях. Щоб йому було легше працювати. Щоб той стереотип, який був до сьогоднішнього дня, він був уже стертий. Я думаю, ви нічого не втрачаєте, керівники, я не знаю. Персонально, хто голови яких комісій. Але на мою думку, що ви це продемонструєте і підтвердите, що ви з боякою, з народом. Щиро дякую. Дякую. Ну, Віктор Миколаївич, на останок коротенько будемо завершувати.